Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. Сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами будемо вирушати разом з українськими гравцями, такими як Дафос під червоним кольором на нижній частині карти за стелс гла. На верхній частині карти під зеленим кольором в нас геймер за ванільного гла. На верхній частині карти. Карта у нас, до речі, Snowy Draw. Досить популярна серед гравців загалом. Дуже цікавий та напружений бій нас очікує, тому не забувайте додивитись відео до кінця, ставити лайки, коментарі залишайте, не забувайте про репости, ну а також дзвоничок. Не забувайте заходити на прямі трансляції, які проводяться на Ютубі, Твічі та Трово. Всі необхідні вам посилання є в описі до цього відео. Дафос будує свій тунель, навпроти нього тунель від геймера. Готується перший підрив від Дафоса. Геймер поки що не очікує такого. В нього два ресурсних центри. На правій частині є військовий завод і казарма. Зліва взагалі ніким не прикрито. Можна, в принципі, Дафосу під'їхати, підірвати. Сідають підривники до машини і поїхала дрифтувати. Тут ця Тойотка між пагорбами та коробочками. І зараз буде щось дуже і дуже неймовірно. Рухається вона в напрямку військового завода. Геймер не реагує на це і іде зараз підрив дуже цінної будівлі на старті гри. 2500 коштує військовий завод. Зараз треба геймеру знайти ці кошти. Грошей немає. Будує через фейк свій військовий завод. Але зараз деякий час в нього не буде техніки. Ну а Дафос тим часом далі їде своїми технічками. Але тут вже будуть зустрічати його ракетники. Технічка, як бачимо, була порожньою. Поки зараз Дафос намагається дуже агресивно діяти, не забуває він також про свою базу, закриває коробочкою свій ресурсний центр зліва, також є коробка на ресурсному центрі справа. Закривається все, звісно ж, фейковими казармами, вони дешеві і не дають технічкам просто так заїжджати. Ще одна технічка зараз від Дафоса, їздить по базі геймера, геймер на неї дуже так слабенько реагує, лише зараз на ресурсному центрі зліва виходять декілька ракетників і дуже швидко її знищують. Тут є, до речі, скраб залишається, можна його підібрати і апгрейдити свою власну технічку. Тут далі, до речі, дрифтує ще одна технічка від Дафоса і рухається вона знову в бік ресурсного центру зліва. Заїжджає на військовий завод, скоріш за все, да, тут підрив і підривається другий військовий. Це вже досить гучна заява про себе від Дафоса. На перших 4 хвилинах гри втрачає 2 повноцінних військових завода. Це мінус 5000 по грошам, якщо так рахувати. І дуже сильно зараз буде відставати від Дафоса. Перша відповідь від геймера. Відправляється він відразу ж в цей комірець на краю карти на території Дафоса. Тут є такий бункер, який можна займати. Висаджується один працівничок і відразу ж будує тунель. До речі, тут дуже вузенький такий прохід. Буде дуже неприємно для Дафоса, якщо він це все віддасть. Але поки що, бачимо, не відволікається. І працівничок там працює. Зрозумів Дафос, що там щось нездорове в нього в цьому комірці. Поїхав туди одним квадом. А тут же в бункері сидить ракетник і просто так не дає йому проїхати. Добудував свій тунель. Продовжує кататись тут ця технічка, але тут все закрито. В технічці проїхати немає куди. На центрі натикається на ворожий тунель і продовжує рухатись, але тут не розуміє зараз, куди треба її підводити. Знайшов
простір, де його атакувати не будуть, і повертає свою технічку назад. На лівому фланзі зараз намагається Дафос закрити питання з тонелем від Геймера. Геймер відповідає і дуже легко розбирається з атакою Дафоса. Тут ще одна технічка зараз відбувається, знов підрив. І знов дуже і дуже вдалий. Від Дафоса це вже третій підрив, втрата ресурсного центру. Це ще мінус 1500, і до тих 5000 додаються. Це вже 6500 втрачає Геймер на рівному місці від вдалих дій Дафоса. До речі, тут непогано так свою нафту може забрати Геймер, а також є варіант забрати ще і ворожу, яка, в принципі, за логікою цієї карти має бути під контролем Дафоса, але Дафос поки що цей комірець не контролює. Тут є і нафтопереробний завод, як і на боці у Геймера, який дає скидку на юніти. Продовжує тут Геймер забудовувати цю територію. Дафос взагалі ніяк, окрім того кваду, тут не реагує. Що є в нас на базі у Дафоса? Вже є два військових заводи, є казарма, є дві фейкові казарми і другий ресурсний центр. В третій ресурсний центр також переходить Дафос. На одному місці Геймер теж не стоїть, знову відбудовує свій ресурсний центрі. І на даний момент Дафос намагається проатакувати по правому флангу, але там дуже велика кількість танків Скорпіонів. Бійка буде дуже жорстокою. Квади сам на сам дуже важко їм буде проти танків Скорпіонів, а своїх танків Скорпіонів, як ми знаємо, у Стелса немає. В нього є варіант або перехопниками їх забирати собі, або виходити в дуже швидкий палац. Палац уже, як бачимо, будується. Також палацем відповідає Геймер. Геймер теж знає прекрасно, що Дафос в якийсь момент перейде до бойових автобусів та рокетбагі, тому змушений зараз теж підлаштовуватись. Розуміє прекрасно, яка ситуація. На правому фланзі в нас продовжується сутичка, і танки Скорпіони не без проблем для себе, але розбираються з цією великою кількістю квадів, виходять переможцями. Битва за будиночок. Обидва хлопці перестрілюються ракетами. Це дуже довге та жорстке протистояння буде, якщо чесно. Виїжджає квад і два Скорпіони на допомогу своєму ракетнику. І він так трішечки повертається назад в свій будиночок. Зліва в нас Дафос закриває повністю цей прохід і буде зараз, напевно, атакувати саме лівим флангом, тому що у Геймера тут лише один тунель. Якщо його він втрачає, далі вже йде повністю база в Геймера. Геймер вирішив не чекати на цю атаку і просто відправляється вперед в бій свою. Відповідає Дафос, але дуже в нього тут кучно стоять всі юніти, і неприємні втрати все ж таки є. І тунелі на лівому фланзі Дафос повністю втрачає. Продовжується тут будівництво від Геймера в цьому комірці на базі у Дафоса. Причому дуже нахабне будівництво, я б сказав. Будує свій чорний ринок. Знайшов де. Тут дуже небезпечне місце, тому що Дафос може просто зараз великою групою заїхати і повибивати і тунелі, і цей чорний ринок. Але поки що, як бачимо, Дафос не робить таких кроків. Дафос також потрішку намагається переходити в вторинну економіку, але поки що через фейкові чорні ринки. Геймер прям дуже активно почав грати з вторинною економікою. Знову у нас атака відбувається на правому фланзі. Непогано зараз заїхала технічка. Підриває нафту. Геймер її не забирав. Ага, і тут теж відбувся підрив. Непоганий від Дафоса. Дафос розуміє, що території ці він віддав. Треба їх хоча б якось знешкодити.
Між лініями зараз атакує Геймер, причому атакує саме з цього комірця. І, як бачимо, непогано проривається, але в мене запитання, чому не цей ресурсний центр, чому саме вирішив їхати на військові заводи. Тут Дафос не хоче віддавати. Мені здається, більш вагомою ціллю було б втрата для Дафоса ресурсного центру, але Геймер, як бачимо, вирішує трішечки інакше. І так, дуже грамотно зараз відіграє Дафос в обороні. Випускає Джарменкела. Є один рокетбагі і намагається так невеликими групами тут розібратись з цими скорпіонами. 2 скорпіони вже Джарменкел вибив. І залишається тут лише 2 скорпіони в живих. Вже 1 і 0. Ця атака закінчується від Геймера, але Геймер іде другою хвилею. І саме з цього комірця. Дафос його не закрив на початку гри і зараз отримує атаку між лініями. Це вже друга атака. Намагається зараз Дафос знов в такому ж самому стилі відбиватись, як і в перший раз. Вибігає один перехопник, забирає собі ворожий танк Скорпіон. Зараз його будуть свої ж колишні друзі розстрілювати. І продовжується атака в нас від Геймера, але Геймер якось, ну я не знаю, він другу хвилю робить і знов не чіпає цей ресурсний центр. Ну тут же ж збирають коробки, це ж економіка для Дафоса. Чим менше економіки у Дафоса, тим краще для самого Геймера. Причому Дафос, як бачимо, тут має лише 3 працівників, тут теж 3 збирають. Тобто він навіть, тут теж 3, а чому 3? Чому по 3, хотілося запитати у Дафоса, чому не більше? Третя хвиля атаки, вже рокетбаги поїхали від Геймера. Знов з цього комірця, знов атака між лініями. І на цей раз вже страждає цей ресурсний центр, його добивають. Добивають чи ні? Так, все, добили остаточно. І продовжується атака. Зараз Дафос грає лише з 2 ресурсними центрами. А Геймер дуже і дуже агресивно налаштований. Але у Дафоса є що сказати, в нього теж є рокетбаги. Він намагається більш на мікроконтролі грати. Геймер намагається більш так бахнув велику групу і вперед хлопців в атаку. Але не завжди така тактика спрацьовує. Мікроконтроль в деяких моментах дуже і дуже сильно грає свою роль. А чорних ринків, як бачимо, все більше і більше у Геймера. Його база поки що не атакована. На старті він, да, зазнав великих втрат, якщо чесно, 6500 на підривах. Це великі кошти, якщо чесно. Але він зараз своїми атаками дуже сильно відволікає Дафоса. Та й Дафос, якщо чесно, якось дуже невпевнено економічно грає, якось в яких не вистачає десь працівників. На ресурсах не збирає необхідна кількість, а нагадую, необхідна кількість для гла на ресурсному центрі це 5 працівничків. Зараз лише по 3. Тут взагалі 2. Не вистачає. Ну, а Геймер це вже вкотре атака в нього, і все з цього комірця. Дафос так і не зміг закрити це проблемне для себе місце. Так звана зона бікіні зараз для нього. І треба її там підчистити, щоб вона була красивішою, ця територія. Але, як бачите, зараз Геймер просто хвиля за хвилею намагається Дафоса прям дуже сильно відволікати. Причому, до речі, нормально так відволікає. Дафос не встигає робити вторинну економіку. Постійно необхідно робити юніти, постійно потрібно відбивати ці атаки. У самого Геймера нормальна кількість працівників на ресурсах, тут вже взагалі закінчились. Ну так, в Геймера більше працівників, і тому він себе економічно трішки краще відчуває. Дафос, і, до речі, досі не додає. А тут є такий цікавий працівник, він оббігає військовий завод, щоб принести коробки. Він, скоріш за всього, його відправили вже після збирати
Ну, добре, 4 тут, добре. Але він так дуже дивно оббігає. Військовий завод. Треба було, можливо, дозамовити прям з самого ресурсного. Але, як бачимо, немає такого. На базі у геймера все тихо, спокійно. Він грає впевнено на перемогу. Будує ще більше чорних ринків, вони йому дуже сильно потрібні. А сам продовжує атакувати. Це вже 5-та чи 6-та атака. І знов Дафос тут зазнає втрат. Але Дафос стримує. Дафос стримує. І сам геймер не може нічого такого критичного наробити, окрім того, що знищує юніти. Але юніти теж грошей коштують. Тому Дафос постійно змушений їх робити і відволікати ці кошти від своєї економіки. Вони йому потрібні у вторинній. Тому що ресурси вже тут закінчились, тут теж їх небагато. Можливо, розтягує задоволення зараз Дафос. Є ще деякі гравці полюбляють так, трішечки не дозамовляють працівничків на ресурсних центрах, щоб в них на пізню стадію гри було більше коштів. Можливо, саме це зараз хоче нам продемонструвати Дафос. Не знаю, як це зараз працює. Він сильно відстає від геймера по вторинній економіці. Геймер тут вже майже всю свою базу забудував. Правда, не знаю, якщо б зараз дійде гра до скарштормів, чи знайде він тут вільні місця для того, щоб робити свої скаршторми. Тому що, ну, судячи з того, як іде темп гри, можливо, навіть і до скарштормів дочекаємось. Знов тут заворушення на базі у Дафоса, знов ці неприємні дуже атаки між лініями. Тут трішки геймер не доконтролює і втрачає, ну, дуже такі серйозні сили, якщо чесно, половину своєї бойової групи. Але Дафосу треба все це підчистити. Тут дуже багато тонелів, це треба деякий час чистити. Плюс, я думаю, геймер не буде стояти і дивитись, як це все тут йому вибивають. Він теж буде відповідати. Тому тут бійка за цей комірець нас чекає дуже і дуже довго. Рокетбаги дуже багато робить Дафос. Вони далекобійні, дуже швидкі. І, як ми бачимо, геймер обирає більш таку тактику з грою на свої скорпіони. В нього теж є рокетбаги, але він такими групами великими не володіє. Він намагається більше міксовано зіграти. В нього є рокетбаги, але тут їх десь вдвічі менше, ніж у Дафоса. Економічно геймер продовжує домінувати. Як бачимо, ресурсів він не жаліє на чорні ринки. У Дафоса лише 4 чорних ринки. Так, 4. Правильно, 4 підрахували. І є ще ресурси на точках. Збирають там працівнички. Знов поїхали рокетбаги розбиратись з цим неприємним комірцем вже з підтримкою Джарменкела. І перша лінія цієї оборони від геймера тут знищується, але там ще є друга і третя лінія. Знов тут іде заворушення між рокетбаги. І невдало. Невдало зараз зіграв своїми рокетбаги геймер, і залишається лише один, і той з вибитим пілотом. Зараз буде забирати собі його Дафос. Тим часом Дафос теж шукає свої варіанти для атаки. І бачимо, є один працівничок, скоріш за всього, буде зараз десь чіпляти за територію, ближче до бази геймера. Що тут геймера залишається? 1-2 тонелі, і не факт, що третій добудує. В принципі, Дафос тут вже майже закрив це питання. Треба ще останній штурм зробити і закрити повністю цю зону. Вона вже 20 хвилин йому тут муляє біля нього. Ну, а геймер дуже і дуже впевнено, що новий військовий завод буде зараз блищати в нас в цій грі. Дуже багато чорних ринків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І там 18. Оу, да тут зараз Дафос дуже сильно відстає з економікою. Причому у геймера вже все. Ресурсні центри вичерпано. Тут трішки залишається коробок, але це вже все. А Дафос вирішує свою економіку, в принципі, не розвивати. Думає, що йому допоможе з перемогою його Скат-Шторм. Відразу ж його помічає геймер як номер 1, можливо, буде і номер 2, 3, 10 і так далі. Є все ж таки тунель від цього працівничка в центрі. Дафос тут не зміг закрити цю проблемну зону, він якось загальмував, і сил йому не вистачило. Геймер продовжує тут знов це все відбудовувати. Дафсу знов треба буде докладати зусилля туди пробиватись. Ось що означає не підчистити гла до кінця. І гла починає себе проявляти. Є командний центр зараз у Дафса. Чуємо, скрамблер ховає свої юніти. І зараз треба буде геймеру шукати. Тому що тут і так стелс-генерал. Плюс ще і під підвищеннями. Це дуже зараз буде неприємно. 4-й ранг у обох гравців. На 5-му ранзі з'являється прихована атака. А також будуть обидва гравці скидувати один по одному токсинові бомби. Знаходить зараз все ж таки Дафос слабкі місця від геймера. Пробивається центральна лінія оборони. А далі за нею лише, як бачимо, лінія з чорних ринків. Дуже і дуже неприємно. Бойовий автобус під стелсом проїхався по базі, подивився, де що тут є, але його, звісно ж, знищили. Зараз рокетбаги від геймера. Але я думаю, що Дафос собі помітив якісь цілі. Продовжується, до речі, атака від Дафса. Дафс потрішечку рухається вперед. Прихована атака зараз використана гравцем під червоним кольором, але дуже швидко її знищує гравець під зеленим кольором. І летить токсинова бомба. Скидується вона в центр бази. Ну, я не знаю тут що хотів її скинути. Ну, під військові заводи, бачу, можливо. А тут продовжується в нас боротьба. Дафос вже не настільки тут так чудово виглядає. Розпочинав він добре, але в нього, я так розумію, сил не вистачає проїхати далі. Там дуже серйозно геймер економічно зараз зіграв. І в Дафоса відчувається, що не вистачає коштів для того, щоб наспамити нормально так юнітів. В геймера 1, 2, 3 військових заводи і дофіга чорних ринків, які він, в принципі, використовує дуже непогано. 25 тисяч зараз доларів на кишені у геймера. Він не встигає їх витрачати. Треба ще один військовий завод хоча б мінімум додавати. Можна відразу 4 скат-шторми зробити, але бачимо, у геймера ні одного скат-шторму зараз немає. Але при тому, що й Дафос знаходиться в атаці. Дафос грає з меншою економікою. 5 чорних ринків проти там більше ніж 20, навіть важко їх там порахувати. Дуже і дуже велика кількість, як бачимо, чорних ринків. І немає командного центру поки що у геймера. 5-й ранг вже є. Зараз будуть використані приховані атаки також і від нього, плюс токсинові бомби буде скидувати. Але це для того треба ще зробити командний центр, якого ще немає. Поки що живе геймер в реаліях 3-го рангу. Без підвищень. Дафос, наскільки ми знаємо, вже командний центр свій зробив. Дафс намагається грати за рахунок того, що в нього стелс-генерал. Він може зіграти з стелсними юнітами, але проти нього геймер за ванільного теж має таке саме підвищення, теж може приховувати свої групи, навіть тунелі свої може ховати. Тобто це, в принципі, плюс-мінус рівноцінні такі рівнозначні генерали, тому що
принципі, якщо б ще прибрати момент з тим, що у геймера є танки Скорпіони, в принципі, це дуже-дуже схожі. Але сама перевага зараз від геймера в тому, що в нього саме є більш важка техніка, якої немає зараз у Дафса. І пролітає зараз перший скат Шторм. Прилітає він по вторинній економіці, трішки розчищує тут територію для геймера. Але все одно дуже багато вторинної економіки. Це треба ще 1, 2, 3, 4 залпи зробити, щоб геймер це все відчув. В нього 35 тисяч грошей. Просто дуже багато. Знову атака від геймера. Геймер тут все відновив. Знов цей комірець працює не на користь Дафоса. Дафос його знов віддав. Він вирішив просто, що цього буде достатньо. Але ні, цього недостатньо. І знов проблеми. Зараз з другої спроби, напевно, буде розбивати ці військові заводи. У Дафоса відчутно проблемні питання в мене з економікою. Чому не спробував зіграти більш економічно вдало? Якось невпевнено він виглядає. Хоча, якщо чесно, брати пару Дафос Геймер, то напевно все ж таки Дафос, як на мій погляд, трішки краще грає, ніж сам геймер. Хоча і геймер непогано зараз трішки підтягнувся за рівнем гри, можливо, навіть зараз і виглядає дуже і дуже впевнено. Як бачимо, тут повністю володіє ситуацією геймер, хоча Дафос на своїй території дуже сильно заважає просуванню. Але зараз вже пішли атаки на військові заводи. Тобто Дафос програв повністю правий фланг. Ховає свої юніти, зараз буде десь прихована атака. Так. Прилітає сюди токсинова бомба і кладе її прямісінько під два військових заводи. І пішла атака на центр правого флангу, а там знаходиться дуже багато тунелів зараз від Дафоса плюс ресурсник. Немає сил в Дафоса там відповісти, а далі геймер ще застосовує другу групу через приховану атаку в центрі бази. Прям бісінько в серце влучає зараз геймер. У Дафоса щось тут дуже зараз погані перспективи, якщо чесно. Сил не вистачає відбиватись на два фронти. Один з них він віддає повністю. Тут вади з скорпіонами зараз знищують ці тунелі. Намагається відрізати від цього комірця Дафос геймера, щоб там не продовжувались атаки, але сам геймер вирішує знов через центральну приховану атаку іти вперед. Намагається вибити із перший і останній скат-шторм від Дафоса, але з тилу їх розстрілює нахабно так Дафос з своїми рокетбаї. Але є група ще й в центрі. Вони теж намагаються знищити цей скат-шторм. Там один працівничок намагається його ремонтувати. І, як бачимо, рокетбаги допомагають. Ще одна хвиля атаки. Геймер сьогодні в ударі. Гальмує цю групу своєю прихованою атакою Дафос. Але й Дафос тримає оборону. Йому б ще економіку, я думаю, тут була б ще більш запекла боротьба. Тим часом в геймера вже два скат-шторми вимальовуються. Але у Дафоса все одно, хоча він і один, але він через 15 секунд може зробити свій другий залп. Дуже тягнув з питанням геймер своїх скат-штормів. $40 тисяч. Що ти будеш робити з такими
грошима. Давай ще 2 військових заводи, 3. І просто зроби 1 мільйон юнітів і просто знищуй свого опонента. Ще один залп з катштормами, і полетіло це все на базу до геймера. Ну, тут постраждали чорні ринки, але вони відбудуються. В принципі, трішечки палац постраждав, але це все ремонтується. Проблем там не буде. І поїхав зараз Дафос правим флангом. Таку у відчайдушну свою атаку, але там все закрито. Там просто все закрито, плюс ще й юнітами відповідає геймер. Але геймер якось відмовився по ходу гри від рокетбагів, він грає лише квадами і скорпіонами. І вони дуже легка мішень зараз для рокетбагів від Дафоса. Ще одна прихована атака. У нас від геймера відбувається, лише один квад поїхав зустрічати, а тут поруч 2 військових заводи. Ось з цієї скритої прихованої атаки, я думаю, що все ж таки вдасться зараз знищити ці військові заводи. Один вибито до каналізації і відразу ж перемикається на другий. Другий повністю зруйновано і перший зруйновано. Зараз Дафос залишається лише з одним військовим заводом. Будує свій другий Скатшторм. Дуже впевнено себе відчуває Дафос. Думаю, що в принципі там боротись можна. Я думаю, не знаю, чи бачив він карту, чи не бачив, що там зараз відбувається у геймера. Геймер просто зараз як скажений. Міг би нас пам'ятати, але поки що він цього не робить. Він досі грає в 3 військових заводи, тут треба вже в 10 було грати з таким. 47 тисяч грошей. Просто 47 тисяч грошей і не факт, що Дафос зможе таке відбити, але Дафос досі в грі. В нього є дуже велика група з рокетбагі, але на даний момент є токсинова бомба, яка вже з часом може відновитись. Скраб приховує їх. Є тут Джармен Кел і буде знов намагатись атакувати цей комірець. А тут вже 3 чорних ринки. От тут просто зараз відчуває геймер себе на всі 100%. Є другий Скатшторм, новий чорний ринок, але їх вже дуже-дуже не вистачає. А ще одна прихована атака від Дафоса, але тут поруч є тунелі, плюс те, що наспамив там з військових заводів. І дуже зараз легко розбирається з цією прихованою атакою. У Дафоса самого ж продовжується тут просування на його ж правому фланзі, де живе зараз геймер. Віддав ініціативу Дафос, але дуже прям, я думаю, прикрива ця ситуація тут з цим тунелем. Тут майже всю гру дуже сильно заважав йому. Геймер розвиватися. Ой, і токсини прилітають, і прямісінько по рокетбагі. Не очікував такого моменту Дафос і змушений зараз цю групу просто забути. Ще одна прихована атака від геймера, але тут були поряд з нею юніти Дафоса. І дуже швидко її закрили, але дуже важко квадам боротись з цими скорпіонами. Під'їжджає сюди бойовий автобус. І з центру просто зараз в лоб атакує геймер. А у Дафоса, напевно, вже і сил немає для оборони. Ще й з правого флангу поїхала дуже агресивна компанія, і Дафос просто змушений капітулювати. Сподіваюсь, сьогоднішня гра вам сподобалась. Не забуваємо ставити лайки, підписки, коментарі та натискати на дзвоник. Не забувайте також заходити на лайв-трансляції Twitch, Trovo та YouTube. Буде приємно побачити вас в чаті. До нових зустрічей!